Так виглядав державний прапор на алеї Пошани вчора зранку. Ці кадри зафільмували активісти. Пошкоджено також банер з написом «Алея Пошани». Ой, зрізали банер. Я не зрізали, вони вирізали кусок. Активісти кажуть, це вже не вперше. Час від часу невідомі вандали знущаються над меморіалом. Це вже втретє. Перше це вночі було 13 лютого, потім це було напередодні річниці 23 лютого і ось 26 лютого. Таке ганебне ставлення особливо обурює військових. Сюди вони приходять вшанувати полеглих побратимів. Я, як завжди, приходжу до братів. Мало того, що хтось топтався по алеї, немає флагів. От. А флаг 21-ї вообще он, дивіться, брошений в тупу, он зірвано, вирвано он з корінням і брошено флаг ось 21-ї бригади, який висів тут. Цю алею називають народною. На маленьких прапорцях написані імена або позивні воїнів, що поклали своє життя. Кожен може прийти та вшанувати свого героя. Ініціатива пішла знизу, була якась думка, подумали, як її організувати правильно, в якому місці. Вирішили, що перед міською радою це буде найкраще, тут є велика довга алея, центр міста. Зараз на алеї вже 465 іменних прапорців. Щоб люди, які живуть в місті, пам'ятали кожного дня про тих, хто гине на фронті. Ми всі пов'язані з цим. За фактом акту вандалізму люди написали заяву до поліції. За вказаним фактом поліцейським Шевченківського відділення поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 338. Це наруга над державними символами. Зараз тривають оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб або особи, причетної до вказаного злочину. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі строком до 3 років. На алеї Пошани вчергове все відновили, знов встановили державні прапори. Нехай мерить. Олена Петриченкова, Євген Дрос. Новини 11 каналу.